сьогоднішній день головна проблема – це є ефективне подолання наслідків пандемії. Має бути своєчасне постачання ліків, має бути своєчасне переобладнання лікарень. Має бути подяка лікарям, має бути захист лікарів, має бути фінансування, має бути своєчасна закупівля вакцин. На сьогоднішній день кисневий концентратор такий має бути кожного сімейного лікаря. Порошенко з перших днів пандемії коронавірусу завозимо засоби індивідуального захисту, ШВЛ, апарати і кисневі концентратори. Ці концентратори вже працюють. Концентратори – це що прямо зараз рятує життя людей. Спасибо фонду за кислородний концентратор. Дай Бог, він спасе не одну життя. Концентратори вкрай необхідні. Дякуючи фонду Петра Порошенка, ми неодноразово отримували і надіємося ще на подальшу допомогу в отриманні і концентраторів, і ШВЛ, і всього, що можна.